Ви як людина творча, неодноразово протягом свого творчого життя мусили мати деякі відносини із СМІ, з медіа. Чи виступи, чи якісь чи на інтерв'ю ходили. Потім з представниками держави в культурі. Там мусили спілкуватися, домовлятися про концерт, про виступи. От скажіть мені, будь ласка, може бути у нас таке статус-кво, що не прийнято ці речі обсуждати. Я думаю, дуже важливі. Чому? Бо має бути повага до вас, до артиста, з будь-якої сторони завжди. Навіть якщо, наприклад, непорозуміння, от я вас не розумію. Але повага мусить бути. Потім мають бути у вас права, такі самі, як у другої людини, яка стоїть біля вас, вона іншої позиції є. От ви, наприклад, от в цих тих відносинах, я так би сказав, так мовити, не йдеться про частний СМІ або про щось, а державне. Чи в Україні вам було завжди комфортно? Чи ви не відчували подеколи, я не кажу про якісь там примірячі, але таке відношення, котре вам здавалося, що, наприклад, що це є, наприклад, може бути неповага така скрита. Не що там, але просто, що до людини творчої, котра старається, ви ж душу вкладаєте в свої твори. Але більше неможливо. Людина вкладає саме свої такі творчі, розумієте, ці речі. До цього має бути вже відразу деяка повага. Хочеться сказати, що серед наших сучасників є багато таких представників, котрі виступають яскраво проти комунізму або яскраво проти капіталізму. Хочеться їм зауважити таку річ. Недалеко ми втекли від цього всього. Я вам скажу, якщо артист на сьогоднішній день не вихваляє представників влади, не вихваляє тих яскравих представників суспільства, то йому в цьому світі дуже-дуже приходиться важко. В цьому плані більше виграють навіть продавці овочів. Тому що цей продавець овочів прийшов, продав свою продукцію, заробив гроші і спокійно прийшов додому. Але цей продавець овочів, хочеться зауважити, в більшості випадків не зможе заспівати для народу так, щоб люди заплакали, чи засміялися, чи пораділи, чи прониклися, чи отримали ейфорію. Тому в нашій державі доста важко творити, доста тяжко співати на материнській бесіді, бо всякдеся натолкуєш на закриті двері, куди не хочеться тобі ломитися кулаками, бо не хочеться, бо в тебе є культура, тому що русинський народ у більшинстві своєму не колгозники, а люди образовані, котрі і в Києві, і в депутати пішли, і много куди в науці, у техніці, і фізиків є много, і серед усіх професій. Не хочеться, щоб когось рахував наш народ, якусь неосвічену масу, котра йде не знає куди, котра жиє одним днем. Ото є не так. У нас народ є прекрасний, у нас народ мудрий, і наші діточки подростають прекрасні, добрі, воспитані люди. І дуже хороші члени общества, може і так повісти, тому що така добра людина може много і другим допомогти. А головне, не хочеться бути байдужими. Знаєте, ото найбільше ужає у нинішній час, ота байдужість, причому тотальна, причому люди так закривають один у другого, закривають двері своєї душі. Обили ж одокремитися, обили ж ніде не повісти щось лишнього, обили ж комусь не помогти. Все, кіть помагають та якось таємно, бо ніхто не знав. Я не знав, до чого це все йде. Но, знаєте, приходять слова Ісуса, бо я свого часу читала Біблію, та Він казав, що род сись подобен до тих дітей, які се бавлять на вулиці і кажуть, аж ми вам грали веселі співанки, а ви ся не сміяли. А ми вам співали печальні співанки, а ви не плакали. Так виходить, що не угодиш зараз. І не знав, що говорити за тих представників влади, бо зараз, я би вам щиро сказала, ось зараз не всі при посадах, ті люди, котрі переживають за своїми підлеглими. Так скажемо, в управліннях і там у Києві дали. Треба переживати за цих людей, і за цей маленький народ русинів,
Маленький народ, але він існує, він живий. У нього є свій язик, своя культура, своя пісня, своя музика, свій танець. І той народ не проти кого не виступає. Ото є частинка навіть тої держави, в якій ми опинили